26 листопада Верховна Рада прийняла рішення про оголошення воєнного стану в 10 областях України. І хоч Закарпаття у цей перелік не включено, резервісти першої черги повинні бути готовими до відсічі збройної агресії. Вони зобов'язані з'явитися до військових частин, в яких проходили строкову службу чи в будь-яку іншу. Це стосується військовиків, котрі проходили строкову службу під час мобілізації та мають досвід в АТО та ООС, призвані за мобілізацію, за контрактом та звільнені в запас. Перевага надається чоловікам до 40 років. При отриманні виклику негайно прибути до військового комісаріату для участі у навчальних зборах. Цим самим ми продемонструємо готовність військовозобов'язаних Закарпаття до виконання конституційного обов'язку по захисту нашої батьківщини. Після звільнення зі служби в 5-денний термін прибути для постановки на облік по місцю проживання до відповідного військового комісаріату. Проходження навчальних зборів не є добровільним, тож тим, хто їх проігнорує, світить кримінальна відповідальність за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Шановні резервісти оперативного резерву першої черги, не ставте в нас в патову ситуацію, тому що ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів з подальшою передачею до суду. Хлопці, батьківщина потребує вас. Ми вас закликаємо. Про відправку на війну мова не йде. Резервістів відправлятимуть до навчальних центрів на 15-20-денний термін. На цей період за ними зберігається робоче місце. Держава гарантує страхування, харчування, забезпечує одягом та військовою формою. Передбачено медичне та грошове забезпечення. Старші офіцерські звання, майор, полковник отримують по 24 гривні за добу, рядові – 12. Крім добових, виплачується і грошове забезпечення. Воно також залежить від звання. І межує в таких сумах від 2643 рядовому складу до 3348 гривень старшому офіцерському складу. Стосовно начальних зборів громадян закликають не довіряти неперевіреній інформації. Начебто їм дзвонять із невідомих номерів, представляються працівниками військових комісаріатів і дають вказівки зібрати на 9-ту годину сьогодні до військового комісаріату всіх чоловіків від 18 до 60 років. Інша версія – від 20 до 60 років. Це абсолютно недостовірна інформація. Перша команда військовиків першої черги 2 грудня відбула до навчальних центрів Збройних сил України. Всього планується залучити 200 резервістів. Для уточнення інформації діє цілодобова гаряча лінія 066 90 24 064.